У конкурсі духовно-мистецької творчості дітей та молоді імені Святого Альфонса беруть участь молоді поети, музиканти, художники та фотографи. Конкурс започаткували 4 роки тому. Цьогоріч свої творчі роботи представляли юні та молоді автори не тільки з різних куточків України, а й митці з Білорусі та Польщі. Науково-методичний семінар, який провели сьогодні, добра нагода обговорити проблеми молодих митців, кажуть організатори. Це є різні вікові категорії, бо конкурс охоплює від категорії наймолодшої дітей від 9 до 14 років, наступна категорія 14-18, і потім 18 і аж 28 років, тобто конкурс для дітей і молоді. Тобто ми хотіли би побачити різні форми роботи стосовно із цих вікових категорій. Дуже важливе питання є реалізації цих творчих проєктів, бо сьогодні молодий митець, який не має достатньо коштів, тут в якомусь плані є явна така трудність, наприклад, щоб презентувати там якісь твори, видати книжку, наприклад, там зробити якусь виставку. Такі проблеми не тільки в Україні, розповідають гості з Кракова та Варшави. Сестра Отелія П'єрожик представляє спільноту сестер канонічок Святого Духа у Кракові. Їхня спільнота бере активну участь у розвитку молодих митців. Схожих конкурсів у Кракові чимало. І в останні роки все більше молодих талановитих людей беруть у них участь. До Тернополя приїхали поділитись досвідом і перейняти більше українських традицій. Є дуже заінтересування тими працями. Виявляється, що є велика зацікавленість нашими працями, і нам подобаються українські роботи. Роботи схожі між собою. Цікаво є, як висвітлюють їх у нас і у вас. Але є відмінності, є нові елементи, які появились цього року. Наша молодь цікавиться таким конкурсом, бо в Польщі вони вже багато чого знають, але ще хочуть розвиватись. Вони цікавляться українськими роботами, пластичними, мистецькими. До праць пластичних, до різних конкурсів. Конкурс духовно-мистецької творчості, мета якого – розкрити через мистецтво духовне бачення світу, підтримує і влада міста. Цьогоріч обіцяють прикласти зусиль, аби конкурс став міжнародним. Є у нас відкритий фестиваль європейський, там, де є благословіння, який ми вже плануємо перевести статус міжнародного. Це і також, і ми говорили вже з Богданом Остаповичем, координатором проведення заходу, що, можливо, ми переведемо його в статус спочатку всеобласного, всеукраїнського, а згодом і міжнародного рівня. Фактично сьогодні він має статус відкритого конкурсу за участі іноземного, але міжнародний статус присвоює відповідно Міністерство культури, тоді можна вже вести мову і за офіційну підтримку держави.